ситуації, в якій ми знаходимося. А сьогодні такі короткі терміни, можливості, все те, що ми будемо робити наступні 3 роки, бо в нас реформа закону на 3 роки, вже зараз, власне, тепер це неможливо. Тому, тому для нас буде така позиція прохання. Зараз працюємо з блоком по амбулаторіях і первинній медико-санітарній допомозі. І ми зменшуємо вимоги до цих заходів. Ну, саме по первинці, бо ми знаходимо в 2018 році. Ми будемо дуже дякувати, якщо це буде враховано, ми пішли лист від Міністерства охорони здоров'я. І ми взагалі інші блоки будемо вже робити висновки.
Власниками цих закладів, і
їхні ціни. Це їх рішення, чи є чи скільки в них коштів, як у Солодовській шахті, щоб вони могли підтримувати собі по 5 тисяч квадратних метрів. Чи вони, чи вони реалісти, їх тоді по тисячі, як у всьому світі. Ми маємо тут дивитися на практику, бо це все кошти. І це все кошти, наприклад, в медицині, які ми вкрадемо з лікування людей. Бо вони будуть не підтримувати інфраструктури і не потрібно. Дякую. Прошу, пожалуйста. Вы сказали, что...